2026 рік – це рік під циферкою 1. Енергія початку, енергія зародження, абсолютно все починається з чистого листочка. Все те, що в 2025 році від вас пішло, що від вас забрало, силою, болючим моментом, якимись такими моментами, де ви не хотіли того, або навпаки, ви свідомо розуміли, що воно від вас іде, і ви з легкістю це відпускали, розумійте, що в 2026 до вас прийде ваше, прийде нове, це початок нових відносин, початок нового етапу життя, початок абсолютно нових таких своєрідних сценаріїв життя. Мрійте, загадуйте, пробудовуйте і розумійте, що енергія для всієї планети – це енергія 1, але особисто ваш рік потрібно прорахувати окремо. Знову ж таки, кому потрібно, звертайтесь на консультацію. Чітке розуміння того, що потрібно вам, конкретно дасть вам просто інструкцію до того, що яких помилок уникнути, що не робити, і що буде для вас в мінусі, а що буде для вас в плюсі, що вам конкретно потрібно робити для того, щоб вийти на зовсім інший рівень. Знову ж таки, все залежить лише від вас. Для всієї планети конкретно циферка 1, вихід на новий рівень, новий етап, чистий етап, наче вибудовування, наче таке, знаєте, розуміння того, як ми йдемо, куди ми йдемо, відновлення, проекти, де направлені на відновлення, закладення певного такого кирпичика в певну таку систему, де воно все з часом потім вийде на новий рівень. Розуміння цього, воно конкретно дає нам чітку інструкцію, що спочатку потрібно посіяти, а з часом воно проросте. Розумійте, що якщо ви будете в мінусі, то це рік максимально великих, болючих, егоїстичних моментів, де до вас прийдуть люди, які дійсно будуть максимально болюче вас бити, де кожного разу ситуація все буде болючіша і болючіша, де, здається, куди більше, а людина ще більше і більше егоїстично буде вчиняти по відношенню до вас через те, що це таким чином життя вам каже: виходь на новий рівень, роби по-іншому, починай спочатку. І знову ж таки, якщо ви бажаєте відкрити якусь свою справу, звільнитися з роботи, зробити крок в якомусь своєму, в якійсь справі, перейти в якийсь відділ чи так далі, обов'язково це робіть. Через те, що якщо ви це не робитимете, у вас будуть душевні муки, у вас буде катування себе, ненависть до себе, згризання, ви будете себе картати і відчуття зсередини, що от пече, розумієте? Бувають таке, кажуть людина, що душа болить, наче все якби нормально, а от всередині оця біль така, пече. Оце буде про те, що оця енергія, яка є у вас, яка конкретно вам дається, ви її типу як не випускаєте, думаєте, от я збережу, а воно вас просто потім розриває. От середини оця така біль пече, розумієте? Обов'язково потрібно щось нове. Прорахуйте, воно буде удачне чи неудачне, в якому напрямку вам краще і так далі. Це вже деталі, які потрібно уточнювати саме конкретно про вас. Але розуміння того, що потрібно обов'язково щось нове, знову ж таки, це сюди відноситься і народження дітей, і початок навіть планування дітей, розумієте? Це також сюди. Просто оце усвідомлення, що все те, що старе, потрібно відпустити і залишити в 2025 році. Все. Прямо до того більше не вертаємося. В голові собі чітко усвідомили, що у вас новий початок і по-новому ви починаєте діяти. Розумійте, що якщо ви не будете робити ніяких кроків, типу, я почекаю, якось буде, та я потерплю, та ні, зараз поки роботу шукати не буду, бо там війна і так далі, ще чуть-чуть, ще якось воно буде, це буде період застою, коли, розумієте, воно ніяк не рухатиметься і все буде не лише просто на рівні такого, що супер погано або дуже класно, а просто як нейтральне, якби не гірше, да? Сидите по в гамніщі, і боїтеся рухнутися, бо якщо ви чуть-чуть нахилитесь, то захлибнетеся, розумієте, в рот попаде це гамно. Оце вам воно, оце вам та історія про те, що якщо ви будете перечікувати і ждати того, що воно якось пройде, може воно якось буде, я перетерплю, це коли ви сидите взахльоп, і шаг не зроблю, бо захлибнуся. Розумійте, що вам потрібно просто змінити свої налаштування в своїй голові, чітко усвідомити, що цей рік – це рік початку, рік
посіву, коли ви поле перегорали, потім ви сієте туди зерна, розумієте? І там, наприклад, картоплю так само ж ви туди садите спочатку оці насінинки, а потім воно проростає. Ви з часом будете збирати врожай. Якщо ви нічого туди не посадите, якщо ваше поле буде повністю прямо не оброблене, да, ніяке, от воно просто собі стоять, тернами заросло, вже там будь-які і так далі, ви з часом те саме пожнете. Ви абсолютно нічого не матимете, ви будете нарікати, розказувати, що все погано, будуть проблеми зі здоров'ям і так далі. Ви навіть близько не усвідомите, що це лише наслідок ваших дій. Конкретно, чітко усвідомлюйте, що максимально круто створювати щось нове, прямо йти в щось нове. Це елементарна ситуація, коли ви ніколи в житті не в'язали, або не шили, або не вишивали і так далі. І от саме в 2026 році ви почали в'язати. От познайомились з якоюсь там людиною, і вона вас навчила в'язати. Або ви ніколи в житті там не пекли торти, да? І тут в вашому житті з'являється там ваша сусідка, яка каже, от давай спробуємо. І от там вам потрібно спробувати. Не потрібно сидіти вагатися, а вдруг, а не вдруг, а що скажуть, а як буде і так далі. Пробуйте, розумієте? Від інших людей завжди приходить пропозиція. Ваші оці всі бажання, вони якби висвітлюються іншими людьми. Просто вмійте це почути. Якщо у вас немає відносин, ви хочете побудувати відносини, от прямо загадайте це бажання, що я маю відносини. І прямо от відчуйте, які ви щасливі, коли у вас є ці відносини. І конкретно от прямо в 2026 році до вас ваше прийде. Через те, що це початок оцього нового, розумієте? Не може бути по-другому. Але якщо воно до вас буде приходити, а ви перебуваєте в мінусі, отой період такого егоїзму, застою, відторження, того, що от мені не треба, я сама і так далі. Відповідно, ви раз не прийняли, другий не прийняли, третій не прийняли. Все. Далі ви будете просто-напросто нарікати на те, що ой, у всіх так класно, а в мене так все погано. Розуміння, тільки розуміння дасть вам конкретні ключі. Знову ж таки, 2026 рік – рік такого блаженного, елементарного і легесенького, отого такого початочку, коли ви самі засіюєте все те, що вам треба. От посійте в свою землю, посійте в своє життя те, що ви хочете, щоб у вас було. І все. І ви потім пожнете оці прекрасні плоди.